Ми почули спільну позицію народних депутатів щодо голосування за основу даного законопроекту реєстраційний номер 1695. Тому я прошу народних депутатів зайняти свої робочі місця. Ми переходимо до голосування за законопроект реєстраційний номер 1695 за назвою проект закону про внесення змін до статті 287 Митного кодексу України щодо створення сприятливих умов для забезпечення виконання контрактів та договорів державного замовлення оборонного. Реєстраційний номер 1695. Вноситься пропозиція голосувати даний законопроект за основу. Я прошу народних депутатів зайняти свої робочі місця. Шановні народні депутати, займіть, будь ласка, свої робочі місця. Голосуємо. 1695, реєстраційний номер, за основу. За основу. За основу. Дякую. 275. Рішення прийнято. На ваш розгляд вносить.